От в столиці от-от стануть до роботи 70 антикорупційних детективів. Нині для новачків останні вишколи. Під час тренувань слідчих ставлять у найнезручніше становище і дивляться на реакцію. Приміром, днями детективам потрібно було знайти диск у народної депутатки, який вона собі заховала в спідницю. Борис Сачалко побував на практичному навчанні з обшуку кабінету. Які методи використовують антикорупційні детективи і чи нові вони? Далі в сюжеті. За сценарієм, ось ця кімнатка – це кімната якоїсь юридичної контори. Попередні всі необхідні для слідства документи ми ховаємо до сейфу. І от тепер ці документи детективам потрібно буде знайти. Я згоден, що схованка доволі банальна, втім ключ від сейфу ми заховаємо. У нас треба проваблюся. Так, ти будеш зачитувати? Хто буде ведучий розслідувати? Хочеться вірити, ось це страх української корупції. Перед обшуком вони радяться, переминаються з ноги на ногу, а потім помічають журналістів. В рамках закону я можу одразу не пустити їх з моменту цього. Ти фільм не вийде. Слідственне дійство, слідственне дійство. Антикорупційне бюро взагалі структура досить закрита, тому спілкування із журналістами для майбутніх слідчих в новинку. Детективи камер уникають, кажуть, зайва реклама їм не треба. На обшук нас пускають за умови, потім ніяких інтерв'ю. Верховніков Олександрович. За власника юридичної контори – справжній юрист. Його найняли для практичних навчань. Йому зачитують ухвалу про обшук. В присутності наших понятих віртуальних, розпишіться, будь ласка. Взагалі, у практичному обшуку дуже багато віртуальних нюансів. Ось комп'ютер оглядає віртуальний комп'ютерник. Детектив цього робити не може. На руках у слідчих віртуальні рукавички, аби не ставити свої відбитки. Якщо не зважати на ці нюанси, обшук видається реалістичним. Юрист перечить кожній тезі слідчого. Я хочу, щоб обшук проводився у складі усіх власників. Ми можемо, ви знаєте, що ми по праву можемо і без вашого. Ви зобов'язані усіх власників запросити. Ми зобов'язані. Сейф детективи помічають останньою чергою. Втім, де ключ, власник не зізнається. Його намагаються обшукати, юрист обурюється. Про таке в ухвалі про обшук ані слова. І стає ясно, як працювати, коли правові аргументи в обох сторін закінчуються, детективів також навчили. Ми змушені будемо вдатися до необхідного застосування сили для проведення вашого особистого обшуку. Я свої заперечення зазначу в протоколі, також я... Будь ласка. Тому вважаю, що ви не маєте права. Будь ласка. Ключ від сейфу знаходять у внутрішній кишені піджака. Я ж казав, у вас нема ключика. Сейф куди ми не вилучаємо? Цей сейф відкривається будь-яким ключом. Це ключ від іншого замка. Необхідні документи вилучають, навчання закінчено. Адвоката питають, чи схоже до того, як в житті. Якби приблизно все відбувалося, от приблизно так, зауваження завжди можна вказати, але ми виходимо з того, що ми окремі обставини просто допускаємо. Да? Наприклад, ми допускаємо, що в ухвалі слідчого усі дані були належним чином зазначені. Це не єдиний практичний вишкіл в антикорупційних детективів. Головна суть тренувань – поставити слідчих у найнезручніші становища. Вчать майбутніх антикорупціонерів закордонні вчителі. Втім, деталі навчальних програм, як і все інше в антикорупційному бюрі, під грифом секретності. Вже цього тижня в Києві випустять 70 слідчих. Планують іще набори. Втім, єдина біда – поки реально працювати вони не можуть, бо нема антикорупційного прокурора. Будуть займатися обробкою матеріалів, безпосередньо їх підслідності. І після того буду збирати аналітичні матеріали на високопосадовців. І як тільки призначить антикорупційного прокурора, будуть проводити досудові розслідування. Попри невизначеність, у бюрі, сподівається, працювати повноцінно зможуть вже нового 2016 року. Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програми «Вікна СТБ».